Остання сесія року Ясінянської селищної ради зібрала у залі майже два десятки депутатів. На порядку денному 27 питань. Плюс питання земельні, це зміни цільового призначення землі чи затвердження технічних документацій під житлові будинки. Всі питання порядку денного розглянуті, по всіх питаннях порядку денного прийняті рішення. Так, серед основних питань це, звичайно, затвердження бюджету на 2023 рік. Також із ключових питань це затвердження програм підтримки та розвитку різного спрямування. Близько 4 годин дискусій і місцевий бюджет прийнято. Наш бюджет ми сьогодні заклали власних надходжень – це 59 мільйонів, крім освітньої субвенції. Основний тягар – це йде, звичайно, оплата освітянам. Також передбачені кошти на підтримку Яснянської міської лікарні, на утримання Яснянського територіального центру. Надіємося, що в наступному році у нас бюджет буде виконуватися, адже цього року бюджет не виконувався, так, був на рівні 83-90%. Заслухали і директора Карпатського біосферного заповідника, адже є прохання зменшити ставку податку з 5-3%. Прийнятий бюджет на наступний рік, і нам вже довели конкретну суму податку, яку ми можемо отримати від міністерства, відповідно розподілити між громадами. Є 7 громад, які ми оплачуємо земельний податок по Тярщинському району, Рахівському і Хустському району. І це складає, ми порахували, звичайно, порахувати дуже легко. Все на сьогодні ми можемо стабільно працювати, починати сплачувати вже так, як воно положено, все в розмірі, що становить до 3%. Крім цього, в сесійній залі затвердили стратегічний план розвитку Ясінянської територіальної громади та прийняли ще одне ключове рішення. Ми розподілили 2 автомобілі, які ми отримали завдяки співробітництву з нашими партнерами з Італії та Іспанії. Один автомобіль буде переданий Ясінянській міській лікарні для забезпечення його роботи. Інший автомобіль буде переданий командуванню Сил територіальної оборони України в зв'язку з зверненням командувача Сил територіальної оборони України генерала-майора Танцюра. Впродовж засідання депутати мали можливість висловити ініціативи стосовно вирішення деяких питань, що хвилюють населення гірської громади. Змін до деяких законодавчих актів, реформування сфери будівної діяльності. Я прошу в кінці зачитати і розглянути його, чи направити в Ясінянської селищної ради, чи ні. Підтримується. Вперше тут прийняли програму підтримки патріотичного виховання в громаді. Ми вважаємо, що цей напрямок має бути пріоритетним в освіті, тому ми прийняли спеціальну програму сьогодні. Дякую всьому депутатському корпусу за плідну активну роботу протягом року, за конструктивну роботу, адже цього року ми провели 13 сесій. Щомісяця у нас проходить відповідне сесійне засідання, тому дякую всім за роботу. Дай Боже нам миру.